кажуть, що грошей багато не буває. Особливо, якщо відомі люди не витрачають всі свої гонорари на одяг, косметику і прикраси, а перераховують солідні суми для допомоги нужденним. Вони відкривають благодійні фонди, будують дитячі садки в Африці та клініки для хворих на рак, захищають тропічні ліси і борються з насильством і жорстоким поводженням з тваринами. Так, чимало селебрітіс – активні благодійники 2014 року. Привіт усім, з вами я, Анастасія Карпчук. Як ви вже здогадалися, сьогодні поговоримо про відомих персон шоу-бізнесу, які чимало коштів спрямовують на допомогу бідним і знедоленим. Вам цікаво, хто і скільки пожертвував цього року на благодійність? Тоді не пропустіть найцікавішого. Очолив список благодійників Елтон Джон. Музикант по праву заслужив звання справжнього короля благодійності. Адже за останній рік він завдяки власним пожертвуванням та проведення різних заходів зібрав суму приблизно в 43 мільйони доларів. Ці гроші були спрямовані на боротьбу з СНІДом. Зараз сер Елтон – засновник найбільшого благодійного фонду AIDS Foundation. Також музикант намагався усиновити ВІЛ-позитивного хлопчика з українського дитячого будинку, але це йому не вдалося. Друге місце рейтингу дісталося письменниці Джоан Роулінг. Мама Гаррі Поттера передала на благодійність близько 16 мільйонів доларів. Сьогодні Роулінг не тільки всесвітньо відома письменниця, а й завзята благодійниця. Трохи відстав від неї лідер гурту Юту, бо на цього року витратив в своїй кишені 14,5 мільйони на добрі справи. А далі в списку гольфіст Колін Монтгомері. Чоловік пожертвував британським центром ракових досліджень 6,5 мільйонів доларів. Що ж, молодці. А наступну сходинку займають Вікторія та Девід Бекхем. Зоряна пара передала на благодійність цілих 6 мільйонів. Вікторія Бекхем влітку 2014-го провела благодійний розпродаж одягу з особистої колекції. На продаж співачка виставила понад 600 речей свого гардеробу. Отримані кошти перерахувала в фонд Mother to Mothers, який надає допомогу ВІЛ-хворим. До речі, не тільки закордонні зірки долучаються до різноманітних благодійних акцій. Наші селебрітіс теж вміють допомагати. До прикладу, нещодавно у Львові в торгівельному центрі King Cross відбувся справжній ажіотаж. За прилавками магазинів стояли брати Борисенко, Павло Табаков, Анна Завальська та інші відомі люди. Так, вам не почулося, відомі персони шоу-бізнесу продавали взуття, посуд, техніку. І все це для того, щоб допомогти дітям-сиротинця. Це був благодійний фешенебл шопінг. І ми теж відвідали цю акцію. Доброго дня, ми хотіли б вас запитати, як ви взагалі долучились до цієї акції? Хочу подякувати директору. Ну, все дуже просто, так як і до всіх благодійних акцій, які зараз відбуваються, та всі артисти долучаються, тому що я вважаю, що зараз момент, коли от відкритості серця, відкритості душі, та відбувається взагалі в суспільстві у всіх українців. Ну, думаю, це була продуктивна праця, і ви заробили багато грошей для дітей. Так, заробили достатньо. Я думаю, що King Cross буде підтримувати такі акції, тому що благодійність, особливо для дітей, зараз дуже потрібна. Непростий, складний час для України. От, і відповідно, дитячим будинкам треба допомагати якомога більше. Які ці відчуття, коли ви стоїте на місці продавця-консультанта? Можу сказати, що торговля – це не моє точно. Но общение с людьми, безусловно, на первом месте. Это человеческий фактор. Если тебе нравится человек, а в большинстве они приходят улыбаясь, не может не сложиться момент общения. Поэтому в процессе ты начинаешь раскрываться, начинаешь понимать, можешь что-то подсказать, посоветовать. Поэтому если рассматривать это с точки зрения просто хорошего времяпровождения, то все получилось. Тем более, что сегодня нам удалось немало продать. Як вам в ролі продавців-консультантів? Знаю, що це у вас вже не перший раз. І ваші емоції? Ну, в прошлой жизни мы не были продавцами-консультантами, но, честно говоря, работа неплохая и достаточно интересная. Общение с людьми всегда приносит такое, знаешь, положительные эмоции и даже удовольствие иногда, потому что на психологическом уровне ты начинаешь находить какие-то ходы, выходы из разных ситуаций, то есть тебе интересен человек, ты хочешь его заинтересовать. Спасибо организаторам, скажу вам в камеру. Ребят,
Очень приятно то, что вы не забываете о детях. Очень приятно то, что вы пытаетесь помочь. Спасибо вам огромное от лица всех детей, потому что, ну, правда, им тяжело. А вы делаете их жизнь легче. Спасибо вам огромное. У світі чимало людей, які допомагають людям і нашій планеті. Наприклад, засновник Microsoft і найбагатша людина планети Білл Гейтс. За життя пожертвував майже 30 мільярдів доларів на благодійність. Немало, правда ж? Сімейний благодійний фонд Гейтсів надає медичну допомогу нужденним, виділяє кошти на покращення освіти в США і викорінення бідності в світі. Гейтс зрозумів, що ж таке справжні злидні, коли подорожував Африкою. А славнозвісна телеведуча Опра Вінфрі кілька років поспіль очолювала список найщедріших благодійників серед знаменитостей. Наприклад, на свої власні кошти Опра Вінфрі відкрила в пар школу для обдарованих дівчаток з бідних сімей. So let's start with 1926, born in Vietnam. I'm going to tell them what it's like to find a conversation about change that is love. Допомагає світу і Шарліз Терон разом з Сальмою Хайек. Зіркові красуні збирають гроші для організації Virgin Unite. А Шакіра постійно вкидає значні суми у свій благодійний фонд – Fundación Pies Descalzos. Дослівно – фонд босих ніг. Її організація встигла зробити багато доброго. Шакіра підтримує дітей з незаможних сімей в її рідній Колумбії. Також фонд збирає кошти для хворих малюків. Але це ще далеко не увесь список найщедріших зірок благодійників 2014. І хочеться, щоб він не зменшувався, а тільки зростав. Добра не буває багато. А на сьогодні це все. Це була програма «Зіркові посиденьки». Я ведуча Настя Карпчук. Па-па. Мої вітання усім любителям новин і життя селебриті. З вами Вікторія Мечеташвілі і програма «Щоденник зірки». Сьогодні в об'єктиви наших камер потрапила одна з найбагатших, авторитетних і відомих телеведучих. Її шоу збирало мільйони глядачів по всьому світу. І це протягом не одного року. Вона активно займається благодійністю і намагається змінити наш світ на краще. Це Опра Вінфрі. So, what do you like to be called? And I was saying to the audience earlier, I believe that for every problem, зараз у неї мільярдні статки, успіх, популярність. Але тоді, в 1956 році, ніщо не віщувало того, що в сім'ї безробітної, темношкірої американки народиться найбагатша темношкіра жінка в світі Опра. До 6 років дівчинка виховувалась в провінції у бабусі. Разом з нею ходила до церкви, де цитувала всім уривки з Біблії. У Інфрі під час походу до церкви підкорювала всіх своєю феноменальною пам'яттю за цитуванням Біблії. Дівчинка з дитинства була дуже розвинутою і у віці 2,5 років вже вміла писати і читати. Згодом вона вступила до університету і поєднувала роботу на радіостанції, вела новини та нарешті почала заробляти перші відчутні гроші за своє ораторське мистецтво. Опра почала вести новини, але, як виявилось, їй це важко вдавалось, бо коли вона чула про якісь погані новини, то дуже співчувала і часто не могла себе заспокоїти, тому з нею попрощались. Але вона не здавалася і з часом її запросили стати ведучою розважальної програми. У 1985 році вона знялася у фільмі Квінсі Джонса «Квіти лілових полів», за який отримала Оскар і Золотий глобус. Після цього вона знімалася в багатьох фільмах і озвучувала їх. Але все ж домогтися того визнання, яке вона отримала після свого кінодебюту, не змогла. All my life I had to fight. I had to fight my daddy, I had to fight my uncles. And that's a hoof print. Did you remember the hoof print, that Paul? No, that looked like a fist print. No, sir. No, sir. You know,
кінодебют зробив її дуже популярною і допоміг їй у новому проєкті шоу «Опри Вінфрі». На це шоу приходили і відомі політики, і комп'ютерні генії, і більшість зірок голівудського шоу-бізнесу. Сьогодні простіше сказати, хто не був у гостях у «Опри Вінфрі». Всього за кілька місяців вона перетворилась на кращого друга домогосподарок. Адже вона не просто в свої шоу, вона їх відчувала і вкладала в них душу. Do you spend a lot of time thinking about it, or does it just spiritual being having a human experience? When you just think about that. Заробивши чималий капітал, Опра вирішила купити свою власну кіностудію, а також зареєструвати свою фірму, яка займається випуском різноманітної телепродукції. Її доходи почали швидко збільшуватись, і з часом вона увійшла до списку Forbes. У травні 2011 року вона закінчила вести своє шоу – шоу «Опри Вінфрі» і попрощалася з глядачами. І вже незабаром запустила свій власний телеканал OWN, глядачами якого зі старту проєкту стали 80 мільйонів глядачів. Опра вміє не тільки добре заробляти гроші, а й витрачати їх на благодійність. Вона спонсорує школи в Африці, допомогла гаїтянам, які постраждали після землетрусу. Цього року Опрі Вінфрі виповнили 60 років. Але ця жінка чудово виглядає і обходить навіть молодих голівудських зірок у всіляких рейтингах. От, наприклад, у 2013 році телеведуча очолила список найвпливовіших знаменитостей року за версією журналу Forbes. Між іншим, другою у цьому списку є Леді Гага. Майновий стан Опри оцінюється приблизно в 2,5 мільярди доларів, завдяки чому вона вважається найбагатшою жінкою в світовому шоу-бізнесі. А зараз увага усім телеглядачам. Нашій програмі вдалося розшукати 7 уроків успіху від Опри Вінфрі. Як здійснити свої мрії і реалізуватися у цьому житті. Тому уважно слухайте і запам'ятовуйте. По-перше, усвідомте, ким ви насправді хочете стати. Друге, треба мати силу пристрасті до мети, бо це енергія, яка нами керує. Третє, фокусуйтеся на позитиві. Четверте, потрібно вміти змінюватись. П'яте, навчіться терпіти невдачі і рухатись вперед. Шосте, максимально використовуйте свій потенціал. І останнє, думайте про більше, ніж у вас є. Сьогодні ми дізнавалися про секрети успіху життя відомої американської акторки і телеведучої Опри Вінфрі. А з вами була Вікторія Мечеташвілі та програма «Щоденник зірки». Вдалого вам тижня! Бувайте!